Патрульні та рятівники підбили сумні підсумки Дня міста. У той час, як більшість містян святкували, в деякій домівці прийшло горе. Так, під час святкування загинув 40-річний чоловік. Він відпочивав з дружиною на одному з місцевих пляжів. Тіло вилучили за 30 метрів від берега та відправили на судово-медичну експертизу. А 10 вересня у багатоповерхівці в індустріальному районі виникла пожежа. Причини її поки що невідомі. Рятувальники припускають, що могло статися коротке замикання. Загиблих немає, але постраждала 60-річна жінка, яка була госпіталізована. На місці працювала 3-я та 18-та державна пожежно-рятувальні частини, і 23 особи, мешканці цього під'їзду, було виведено на свіже повітря в апаратах на стисненому повітрі, тим самим врятовано. За інформацією поліції, правоохоронці затримали ймовірного підозрюваного у вбивці 19-річної дівчини, тіло якої знайдено у провулку Преси з різаними ранами. Поруч з нею була сокира. Підозрюється співмешканець померлої, який намагався втекти. Опитавши свідків, поліцейські почали переслідування. Затримали чоловіка на проспекті Свободи, коли той сідав у таксі. 9-10 вересня місто святкувало день народження і відносно спокійно, в плані статистики, так, ми можемо сказати, що пройшло це свято. За ці два дні відпрацьовано 1903 виклики, складено 682 адміністративних матеріали.